А на цьому тижні міністр фінансів Сергій Марченко заявив про те, що в нього склалося відчуття, що в Україні за останні 20 років найнижчий рівень корупції. От ми з вами зараз, розумієте, провели фактично годину, називаючи певні факти, зокрема і у владній монобільшості, що відбувається з депутатами, я не кажу, що відбувається ще й в Міноборони, і що відбувається в інших галузях, які оборудки з'ясовуються. Знову ж таки, якби було відкрите декларування, якби ми бачили все через систему закупівель, розумієте, можливо, ми і іншу картину би це побачили в більш прогресуючих масштабах. Але ми бачимо поки те, що в доступі, в відкритому доступі насправді. Ось Олександре, у міністра фінансів не повинно бути відчуттів, бо гроші – це не секс. У міністра фінансів мають бути знання і обґрунтоване прогнозування, а не відчуття. А стосовно, між іншим, вашого запитання про оцих, що позвільняли депутатські, забрали, чи вони самі поздавали мандат. Слуг мандат. Олександре, а хто є в перших номерах партійних списків? Це вітрина, це перший сорт, це найкраще. І якщо у слуг це гнільйо, я собі уявляю, що у них другий сорт і що у них на складах.